розпочинаю з Курщини, тому що тут вчора була дуже гаряча доба. Гаряча доба в контексті того, що відбувається в північному секторі, де ви бачите, об'єктивно є певні у нас труднощі по просуваннях окупантів і відновленню нашого забезпечення, скажімо так, на цьому напрямку. Слід розуміти, от навіть я з дня до дня кажу, нібито стабілізували вже ситуацію, відновили логістику, але в ту ж саму годину може кардинально змінитися ситуація. Тут території, доволі великі шматки території, переходять з рук до рук надзвичайно динамічно, в дуже такому швидкому темпі, насправді, що це все відбувається, особливо на цьому північному секторі. Мало того, що в цьому північно-західному секторі росіяни працювали в ході цієї серії, скажімо так, атак на Курщині, так вони ще й намагалися рухатися до Суджі. І от вчора, саме тут, на цьому квадратику номер 2, ось цей квадратик номер 2, були дуже інтенсивні зіткнення із росіянами, тому що вони лізли зі сторони Руського та Черкаського Порічного, тобто напрямок Порічного, і на Мартинівку. На Мартинівці у нас були зав'язані найпекельніші бої. Станом на вчорашній обід, наскільки мені відомо, Мартинівку вдалося втримати нашим військам, але росіяни пруть на цьому секторі, ну, невпинно просто таке. За вчорашній день було використано декілька танків і нещисленну кількість піхоти. Але хороші новини щодо Курщини полягають у перехопленні їхніх розмов. Я про це згадував побічно вчора, сьогодні деталізую цю тему, тому що згідно з перехопленнями, те, що говорять наші бійці, слухаючи окупантів, такий собі легенький бунт у них назріває. В чому цей бунт полягає? Тому що росіянам, тим, котрі воюють там, виявляється, їм не виплачують бойових за бойові дії на території Курщини. Адже це не СВО, це контртерористична операція. І дуже незадоволені цим фактом, особливо ті підрозділи, які були перекинуті із районів ведення бойових дій в території так званої СВО, з території України, наприклад, із Запорізької області, звідки ще, я говорив, Сирський, з Краматорського напрямку були перекинуті частини. Так от, ці підрозділи, котрі тепер формально вже не беруть участі в СВО, вони геть незадоволені тим, що не отримують бойових. Відповідно, вчора я говорив про те, що мотивація, згідно з перехопленнями, яка лунає до бійців, мовляв, ідіть в штурми туди на Сили оборони України і отримуйте додаткові відпустки. Якось такий слабенький аргумент, він не працює щодо окупантів. Грошей немає, відповідно, у штурми відмовляються ходити. Відтак намагаються максимально залучати тут зараз росіяни строковиків, але з цим є проблема, тому що вони молоді та зелені, потрапляють у полон, а потім стають дуже таки хорошим обмінним матеріалом, що ми вже, власне, і бачили у ході здійснення Курської операції і подальшого обміну на наших бійців. Тож, як вирішили викрутитися росіяни? Вони саме сюди, на Курщину, залучають північно-корейські резерви, північно-корейські частини. Так, це правда, що КНДР дає свої піхотні підрозділи. Отже, друзі, я впродовж кількох днів висловлював свою фактично що упевненість з приводу того, що це навряд чи будуть піхотні штурмові частини. Прикидав, що це скоріше за все, і зрештою ділився цією думкою, і вас переконував, що це мають бути інженерні підрозділи Північної Кореї. Але вчора з доволі таки надійних джерел у наших спецслужбах я отримав інформацію, що це, на жаль, таки корейці, котрі є піхотинцями. Зрештою, чому на жаль? Якщо це так, то я не знаю, яка їхня кількість, там якимись фантастичними цифрами оперують в кілька тисяч бійців, які Кім Чен Ін дав на забій Путіну. Я не готовий цього підтвердити, ось цього я не готовий підтвердити, про це я не готовий говорити, але зараз справді джерела, і не лише мені, але й багатьом нашим українським медіа, підтвердили те, що от якраз таки комплектуються громадянами Північної Кореї особливий бурятський батальйон, так він називається, особливий бурятський батальйон, котрий буде виконувати задачі на Курщині, на території Брянщини може виконувати задачі. І навіть уже вони там є. Більш того, джерела в спецслужбах повідомляють про те, що вже з вчорашнього дня трапилися серйозні курйози із цими північнокорейцями, тому що 18 чоловік утекли
вони отримали свободу від Кім Чен Іна, вони прибули в руки диктатора Путіна, і в них з'явився шанс втекти з Північної Кореї і не бути забитим на війні українськими військами. І ці 18 бійців північнокорейських буцімто утекли. І це дуже цікава тенденція. Буде цікаво поспостерігати, що ж далі буде із цими північнокорейськими штурмовиками, тим паче враховуючи той контекст, що, ну, направду, як вони будуть на в сенсі мовного бар'єру якось спілкуватися із росіянами, чи з іншого боку, можливо, з бурятами вони там знайдуть якусь спільну мову, можливо, я не знаю. А можливо, їх будуть засилати на м'ясо, ну, наскільки мені відомо, знову ж таки, мої джерела в спецслужбах кажуть, що Кім Чен Іну реально байдуже на ось ті шматки м'яса, які він людей він так сприймає, як шматки м'яса, які він готовий передати в руки Путіну. І, до речі, вчора ці от моменти, коли Північна Корея підірвала дороги, багато хто чомусь це трансформував як таку акт агресії, підготовку до наступу. Я б так не сказав, чесно кажучи, тому що, ну, коли ти збираєшся наступати, то ти не віддаєш снаряди своєму стратегічному, нехай, партнеру, ти не підриваєш дороги, а навпаки ти їх прокладаєш, який сенс для наступу підривати дороги. Ну, тобто такі навпаки виглядає, що оборонні дії проводить Кім Чен Ін, віддаючи максимум своїх ресурсів зараз Путіну. І це паршива новина, хоча з іншого боку я б не драматизував на цій історії, тому що щодо кількості побачимо, подивимося, як воно буде. Поки що північнокорейці не склали якоїсь такої загрози на напрямку Курщини. Але саме туди вони очікується, що будуть направлені. Отже, повертаючись до інформації про те, що з російськими підрозділами чиниться певний спротив на межі бунту на Курщині, що їм не платять бабки, дуже схожа ситуація, однак уже не щодо виплат грошей, а навпаки поборів коштів, лунає від нашого руху спротиву АТЕШ, котрі мають агентів на Запоріжжі. І тут на Запоріжжі, як вони повідомляють, російський один із мотострілецьких полків, а саме 70-й МСП, 70-й мотострілецький полк, котрий тут базується. Ось давайте ми так напишемо, гарненьку рамочку підведемо, щоб всі знали цей героїчний підрозділ. Так от повідомляють партизани нашого руху, а теж руху опору, що їхні агенти кажуть, що почалися часті випадки непокори начальству солдатами та сержантами підрозділів цього полку через те, що керівництво полку стягує гроші з військовослужбовців. Подейкує, що це сума побору сягає 100 тисяч рублів на місяць, це просто гігантська якась сума. Ці гроші використовують для забезпечення частини. В свою чергу гроші, які приходять офіційні та якби від держави на забезпечення частини, ці командири 70-го стрілецького полку просто кладуть собі у кишеню, а натомість із бійців забирають якраз такі бойові, велику частину бойових коштів. Тож якось так штурмить в Російській Федерації із їхніми підрозділами, з їхніми частинами, що вони відмовляються йти на штурми, вони утікають врешті-решт з розташування своєї армії і тиняються десь там по окупованих територіях, поки не нападуть, не натраплять десь на кадирівців і не буде з ними чергового якогось локального конфлікту. Насправді варто говорити, що от Запоріжжя і Курськ – це два, якби не дивно це було, здавалося б, зовсім рознесені в двох кінцях лінії бойового зіткнення райони, але вони дуже між собою тісно взаємопов'язані. По-перше, ось цією історією, ментально, морально, психологічною, скажімо так, щодо ворожих підрозділів. По-друге, це райони, саме між якими відбувався найактивніше перекидання ворожих резервів на Курщину, саме із Запоріжжя. Ну і, звісно, північ Харківщини також, але Запоріжжя найперше, тому що ще з місяці півтора-два тому були такі побоювання, були застереження того, що росіяни можуть в бік Гуляйполя в районі Марфополя розпочати бойові дії, але саме звідси, саме з цього району, де збирався своєрідний ударний кулак, було перекинуто підрозділи на територію Росії, як тільки була розпочата Курська операція. Тобто, знову ж таки, Курськ – це відповідь не лише на безпеку Сум, але й на загрозу того, що тут могли відбутися просування росіян на Запоріжжі. Інше питання, що далі, що зараз, в ході того, як нас дуже ускладнюється
ситуація на Курщині, якими будуть наступні кроки нашого командування, ось це є актуальним питанням. І насправді ці кроки ми вже потроху почали візуалізовано навіть спостерігати по Осінтерській.